Персик лежить. Балдіє. Да? Персюнь. Чути, як мурчить. О 5-й ранку попросив поїсти. Знайшов новий спосіб мене будити, щоб давати йому їсти. Приходить і лапає мене по голові. Да? Ну, не б'є, а так проводить лапою по голові. Ти кіт Муркотун. У нас сьогодні останній день прийому ліків. Чує слово ліки, зразу очі відкрив. Не подобається, да? Ну, сьогодні останній день. Потерпи. Будемо надіятися, що нових не... Ой, персик, все. Не будуть тобі приписувати. Щось ти вже перевозбудився. Водичку пішов пити. Ну, перед тим сухий корм поїв. Пий. Пий водичку. Спрага. Передавай вітання глядачам. Всім добра і бобра. Будьте здорові. А тепер ще з відра воду поп'ємо.